календарі 2 серпня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 31 хвилині, захід о 20 годині 23 хвилини. Тривалість дня 14 годин 51 хвилина. Місяць у рибах, іде 19-та місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Ілля, Іона, Севастьян, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 2 серпня – День Іллі. Цього дня випікають перший хліб з нового врожаю і пригощають ним близьких. На Іллю припиняли купання в річках і ставках, оскільки він виганяв духів та нечисту силу, яка ховалась в водоймах. Небезпечно було в цей день працювати в полі, виганяти в поле скотину, бо нечиста сила скрізь ховається. Дощ у цей день передвіщає багатий урожай наступного року. Він вважається також цілющим і ним умиваються від різних хвороб. А зараз якою буде погода 2 серпня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 27-30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 25 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-30 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 38 градусів тепла була зафіксована у 2000 році, а мінімальна – 13 градусів тепла у 1999 році. Це був прогноз погоди, а далі – наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 2 серпня? Овни. Суперечливий день, життєвий потенціал на висоті, проте слід уникати активності в справах, приймати чи давати поради, виконувати прохання. Вірогідні помилки при оформленні документів, труднощі у навчанні. Особливу обережність слід проявляти працівникам сфери послуг. Удача може відвернутися від вас в будь-який момент. Тельці. Вірогідні успіхи в особистих справах, але матеріальні питання вирішити буде нелегко. Можливо, погіршення фінансового становища, мабуть, ви невірно оцінюєте ситуацію, не намагаєтеся знайти внутрішнє підтвердження правильності своїх вчинків. Вам необхідно уважніше озирнутися на всі боки. Близнюки. Несприятливий день, життєвий потенціал знижений, що може спричинити за собою загострення хронічних захворювань. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоди організму, особливо від швидкої їзди і роботи з ріжучими інструментами. Раки. Успіхи в сімейних справах можуть не викликати у вас сумнівів, але матеріальні питання вирішити буде нелегко. Ви намагатиметеся знайти внутрішнє підтвердження правильності своїх вчинків. Вам необхідно перестати фіксуватися на духовні переживання і оглянутися по сторонах. Леви. Господарські справи чи побутові проблеми зажадають негайного вирішення. Зустрічі з друзями можуть послужити причиною непорозумінь чи втоми. Ймовірно, деякі погіршення самопочуття, конфлікти з родичами або дітьми. Проведіть час на природі в тісному сімейному колі. Діви. Сприятливий день, життєвий потенціал на висоті, зірки готові допомогти вам в спробі досягти найбільш чистолюбних задумів та цілей. Хороша новина або вигідна пропозиція принесе значний прибуток. Терези. День обманів та ілюзій, особливо для терезів творчих професій. Можливий фінансовий прибуток або приваблива пропозиція, але вам буде важко вчасно прийняти важливе рішення. Сміло виберіться за будь-яку роботу, тільки так ви зможете домогтися успіхів у недалекому майбутньому. Намагайтеся стримувати емоції. Скорпіони. Суперечливий двоїстий день. Перша половина дня буде пов'язана з фінансовими проблемами. Зараз важливо сконцентруватися на головному, проникнути в суть речей, втілити задумане в реальність. Ви зможете об'єднати в собі бажання оновлення і тверезий, розсудливий погляд на речі. Стрільці. Хороший день для фізичних вправ, активного відпочинку, будівництва, ремонту. Не виключено знайомство з цікавою людиною, яка на якийсь час займе всі ваші думки. Козероги. Хороша новина або вигідна пропозиція принесе значний прибуток. Не виключено, що представниці прекрасної статі отримують подарунок від чоловіка або близького друга. Зірки обіцяють несподівану удачу або дуже сприятливу ситуацію для вирішення любовних проблем.
Водолії. Цей день символізує душевну рівновагу. Відносини між партнерами будуть гармонійними, що благотворно позначиться на стосунках у сім'ї. Адже тому, хто поруч з вами, так не вистачає вашої ніжності і прояву любові. Риби. Можливо, що сьогодні ваші почуття придбають особливої гостроти. Ви зможете зняти напругу, займаючись улюбленою справою, відклавши всі домашні обов'язки на другу половину дня. Якщо ви прагнете до змін, то багато чого вдасться вирішити саме в цей день. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!